13:30 до вашої уваги новини на телеканалі ЮА Черкаси. У студії працює Юлія Неривкова та Галина Абраменко. Вогневу підготовку відпрацьовували сьогодні офіцери-резервісти 118-го окремого батальйону територіальної оборони області. На полігоні головного центру Держприкордонслужби в Оршанці 68 військовослужбовців запасу вправлялися у стрільбі з пістолета Макарова та АК-74. Зброю до огляду. Чоловіча справа. Навчатися захищати свій тіл і не втрачати навики. Результати такі середні. Пістолет Макарова – це індивідуальна зброя. В кожного вона повинна бути своя. Як вона пристріляна, як ти її відчуваєш в руці. Територіальна оборона в мирний час навчається захищати свій край. У нас і на емблемі написано «Захистимо свій дім, захистимо Україну». Що сюди входить? Перше – це отакі навчання. Це вивчення місцевості, на якій ми знаходимося, знати всі важливі об'єкти. Нагадаємо, навчання офіцерів-резервістів 118-ї окремої бригади територіальної оборони триватимуть до 11 серпня. Очеркаський дитячий садок номер 40, що у мікрорайоні Митниця, планують відновити. Про це Суспільному повідомив директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради Сергій Воронов. Нині частину приміщення дитсадка орендує відділення пенсійного фонду, інша стоїть порожньою. Коли відновлений дошкільний заклад прийме дітей, розповість Тетяна Рева. Ірина Лазарєва – мама двох дітей. Молодшу доньку до сусіднього з 40-м 90-го садочка жінка віддала цьогоріч. Ірина говорить, до закладу дитину зарахували, бо вона завчасно зареєструвала її в електронній черзі. Коли народилася, вже це у мене друга дитина, ми зразу записалися в чергу в цей садочок, тому що у нас дуже великий мікрорайон, дуже багато домів тут вже. В цьому році. Ті, хто вставали в чергу, і якщо дитині вже виповнюється до 1 вересня 2 рочки, нам запросити до садочка. А ті, звичайно, хто не встиг записатися, ті не потрапляють до садочку. Дуже багато дітей, і всі бажають до цього садочку, тому що всі тут поряд живуть. Митниця – мікрорайон міста, який нині забудовується і потребує нових садочків, розповідає директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськради Сергій Воронов. Будуються нові будинки, заселяються нові молоді сім'ї, у них маленькі діти, і саме тому там є найбільша концентрація. При нормі, наприклад, 20 дітей в групі, ми набираємо 30, оскільки 20 ніколи не ходить, не приходить, діти хворіють, батьки десь їдуть в інші міста. Аби діти мікрорайону могли ходити до садочка у неперевантажені групи, вирішили відновити роботу дитсадка номер 40, що по вулиці Припортова, 10, розповідає Сергій Воронов. В цьому місяці ми будемо готувати якраз проектну документацію, вона вже є виготовлена, потрібно провести ще її експертизу. Попередня сума відновлення за проектною документацією 57 мільйонів гривень. Ми будемо подавати цей проект на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку при співфінансуванні міської ради. Нині частину приміщення дитсадка номер 40 орендує відділення пенсійного фонду. Інша частина – порожня. Там помічаємо використані шприци з голкою, сміття, розбиті пляшки. Зі слів Ірини Лазарєвої, вечорами у садочку молодь розпиває спиртні напої. Там багато і підлітків роблять, і випивають, що вони там роблять. То пожежа якась виникала, там, кажуть, що пенсійний буде переїжджати в інше місце. Тому що територія занедбана і дуже багато алкоголю там розпивають, дорослі і не тільки. Зі слів Сергія Воронова, розпочнуть відновлювати садочок наступного року. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкащанин Володимир Іваненко повернувся золотою нагородою Європейських ігор «Мастерс 2019». Вони проходили в італійському Туріні з 26 липня по 4 серпня під егідою Міжнародної асоціації ветеранів. Ці змагання відбуваються раз на 4 роки. Участь у них українські ветерани-дзюдоїсти беруть вперше. Нині спортсмен повернувся додому та почав тренування. Більше розкаже Олена Нечитайло. Доброго дня, радий вас бачити. Проходьте, будь ласка, я покажу вам свій спортзал, покажу, де тренуюся, де кую, побіди.
Так Володимир Іваненко зустрічає нашу знімальну групу. Він у власному гаражі облаштував для себе спортивну залу. Розповідає, спортивну кар'єру розпочав у 17 років. Просив штангу у свого вчителя фізкультури, щоб він дав можливість потренуватись. А він мені казав: «Володимир, ти знаєш, що у твоєму віці люди вже чемпіони світу, а ти тут стараєшся». А я йому у відповідь: «Я теж мрію стати спортсменом». Я почав тренуватись, з'явилась можливість займатися атлетичною гімнасткою. Я залюбки це прийняв, з цього все і почалось. Надалі Володимир почав займатися важкою атлетикою. Вступивши до закладу вищої освіти, розпочав тренуватись у дзюдо. Та за 7 місяців виконав норматив майстра спорту, додає чоловік. Це було в далекому 79-му році. У 73-му році я виконав норматив майстра спорту з боротьби самбо. І буквально за декілька років у нашій країні настав такий період. Це називається курс партії на омолодження спорту. Якщо спортсмен у 24 роки не має звання майстра спорту міжнародного класу, значить його вже не викликають на збори, на змагання жодні не запрошують. Він вважається неперспективним. І нас в 26-28 років фактично вигнали зі спорту. Я знову повернувся до підвалу, до штанги і почав себе пробувати в атлетичній гімнастиці. Володимир розповідає, після перерви виступів на професійному рівні у 2016 році він знову почав змагатись. Минуло 35 років, як я закінчив боротьбу, і мій друг запросив мене на чемпіонат України по самбо, який проходив Кароліна Бугас в 16-му році. З цього все почалось. В цьому ж році виступав на чемпіонаті світу по самбо, став срібним призером чемпіонату світу і вже надалі змагався на чемпіонатах світу та Європи і по самбо, і по дзюдо. Завдяки перемозі на чемпіонаті України з дзюдо, Володимир каже, йому вдалося потрапити до національної збірної та поїхати на європейські ігри. Переді мною стояв вибір – поїхати на чемпіонат Європи чи поїхати на європейські ігри, оскільки європейські ігри проходять раз на 4 роки. Мені дуже хотілося подивитись на цей спортивний форум, і тому я обрав європейські ігри. Володимир виступає у категорії 60-65 років, розповідає, на європейські ігри не приїхали учасники його віку, тому змагався у молодшій групі. Провів 3 сутички, у яких переміг та здобув золото європейських ігор. Я також переживав. Було хвилювання та мандраж. Всі хвилювання та думки зникають, коли ти робиш перший крок на татамі. Ти тільки вийшов на килим, поклонився і все. Далі вмикається комп'ютер, котрий змушує тебе робити щось і що потрібно. Нині спортсмен готується до чемпіонату світу з дзюдо, який відбудеться в Марокко в середині жовтня. Олена Нечитайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому все. Дякуємо за увагу і наступний випуск новин дивіться о 17:00.